Нещодавно в Україні відзначали День боротьби з раком. Сьогодні розпочався тижневик здачі крові. Адже хворі на рак завжди потребують донорів. До акції приєдналися і прикордонники Чопського загону. Артем Остахов серед них. Цей військовослужбовець вже упродовж 10 років стабільно кілька разів на рік добровільно здає кров. У нього рідкісна група – четверта мінус. Тільки ті, які попали в біду, вони знають ситуацію, коли дуже потрібна кров, а ти її ніде не можеш знайти. У сім'ї були онкохворі, вони знають, що таке, коли падає гемоглобін, коли падає тромбоцити. І для наступної хібі потрібно відновлювати кров. Кров сама не відновлюється, тому треба звертатися за допомогою до когось здорових людей. До того ж, зовсім скоро, 16 лютого, військовики будуть відзначати день своєї частини. І цю акцію приурочили і до свого свята. Зараз такий стан в країні, на сході держави особливо. Люди потребують крові, які поранені в зоні антитерористичної операції. Крім того, є люди, які по своїм хворобам потребують крові. Ми приєднуємося до всіх небайдужих і здаємо кров. Підприємства та установи теж можуть долучатися до цієї ініціативи. Мінімальна кількість донорів для виїзду – 20 осіб. Для цього потрібно лише звернутися до Асоціації донорів України, бо ж потреба в крові є завжди. Всі групи крові є дуже потрібними, бо, наприклад, якщо перша, друга, вони найбільш поширеніші, а це означає, що і хворих з такою групою крові так само дуже багато. Відповідно, наприклад, якщо людина з четвертої групи крові, яка є рідкісною, так, то хворих мало, але відповідно і донорів так само мало. Акція здачі крові буде тривати до 17 лютого. Кров піде на допомогу онкохворим дітям до обласної дитячої лікарні, але частково і дорослим. Окрім цього, волонтери закликають і всіх небайдужих також ставати донорами, і не тільки у рамках цієї акції.